пещера. Мам, невже це... Війна, Надя. День, коли ми не підкорилися страху. Що б ти не робила, ти нічого не можеш змінити. Якщо кожен буде так думати, то хто залишиться? Я, Надія. 24 лютого на 2+2. До прем'єри залишилось 4 дні. Перепрошую, колеги, біль у горлі не дає нормально говорити. Болить горло? Спробуй Зіпелор льодяник. Зіпелор льодяник купити. Зіпелор льодяник чинить протизапальну та місцеву знеболювальну дію. Коли біль у горлі заважає, Зіпелор льодяник допомагає. Зіпелор при болю в горлі. Купуй акційний Lion, Nuts або KitKat та отримай шанс виграти 10 тисяч гривень щодня або головний приз – 1 000 000 гривень. Головне – це трамондарниця є в кожній сумочці. Головне – пам'ятай про головне – це трамондарниця. Може, паляниця? А якщо нісенітниця? Це ж треба увімкнути дитячий профіль і поїхати за ялинкою. Знову мультики. Відімкни мені живлення. Мультики, дитячі фільми, освітній контент. Вмикай дитячий профіль у «Київстар ТВ». Дивись вдома і будь де. Алло, зайду до тебе. Зробив приставку. Не можна, бо серіал дивиться. «Магнікор» – профілактика тромбоутворення та згущення крові. Першим кашляти почав чоловік. А коли кашель розпочався у мене, я вже не знала, що робити. «Рапіра» діє прямо на в'язкий слиз та сприяє очищенню ваших легень. «Рапіра» – пряма допомога від кашлю. «Пшик до носика, сопельки з носика!» Лізак, від болю в горлі тільки так. Прем'єра. 20 лютого 2014 року на цьому місці полилася кров. Коли беззаконня стає законом, спротив стає обов'язком. Студент, машиніст тепловоза, вони всі здавалися звичайними людьми, але виявились надзвичайними. Якраз загинули мрійники. Це люди, які вірять і мріють. Щось ідеальне. Коли чекати справедливого покарання для тих, хто вбивав, і тих, хто віддавав накази? Ексклюзивно для «Загубленого світу» подробиці слідства, що триває десятиліття. «Загублений світ» на 2+2. Прем'єра 24 лютого. Вставай, поїхали! А куди я поїду? От куди я поїду? Нам довелося прийняти виклик. Ти ж наче в Словаччині був. Коли все почалось, зрозумів, що маю бути тут. А це поїхав до військкомата. У військкомат зв'язую. Ми не були героями. І не хочу вмирати! Заткнули зуба! Такими нас зробила війна. Ні, мені якби не стало менше страшно. Дякую, дуже страшно, але я впевнений, що я на вірному шляху. Я Надія. 24 лютого на 2+2. До прем'єри залишилось 4 дні. Навіщо мені тостер або пилосос з емоціями? Це лише купа іржавого заліза. Чорт забирай. Це називається люттю. Я робот на 2+2. Увага! Режим тотальної економії. З 7 до 23 вимкни всі зайві електроприлади. Допоможи відновити електромережу країни. Найпотужніший за час сейсмічних